Всім привіт! Мене звати Станіслава Троцюк, я викладач та перекладач з польської мови, а також керівник онлайн-школи польської мови «Канапка». І у цьому відео я хочу вам розповісти про те, як правильно писати польською мовою. Це вже друге відео з серії про письмо польською. Посилання на перше залишаю вам тут вгорі. Переходьте, дивіться, якщо ще не бачили. А ми з вами будемо починати. Сьогодні ми поговоримо на дві теми. Написання звуків «я», «ю», «є» та написання носовок в польській мові, носових голосних. Поїхали! В польській мові теж є звуки, як і в українській «я», «ю», «є», «ї». Але немає таких літер. Немає одної літери «я», як в нас. Але ж якось ми їх маємо написати. Для того, щоб утворити ці звуки, ми використовуємо скупчення літер. Тобто, ми, якщо нам потрібен звук «я», ми до букви «а» додаємо спереду «і» або «йот». Звук «є» до букви «е» додаємо «і» або «йот». Тобто, для утворення звуків «я», «ю», «є», ми використовуємо «і» або «йот». Коли ж ми що використовуємо? «І» ми використовуємо після приголосних. Наприклад, «м'ясто», «м'яра», «вєрни», «п'юро», «бєг», «бюст». Тоді попередня приголосна пом'якшується, бо «і» її пом'якшує, і утворюються потрібні нам звуки. Але є один нюанс. І він пов'язаний з літерами «ц», «з», «с». Пам'ятаєте, ці літери є у двох варіантах. Вони можуть бути звичайні «ц», «з», «с», а можуть бути з рисочкою зверху, і тоді вони читаються як «чи», «жі», «ші». Так ось. Буква «і» для них працює як та сама риска, тобто вона їх так само пом'якшує. І якщо ми напишемо після цих літер «іа», то вони вже будуть читатися не звичайно, а м'яко, тобто «чи-жі-ші». Але нам не завжди це потрібно. Ну, давайте подивимося на прикладі. Слово «щано» пишеться «си-і-ано», тобто «і» пом'якшує букву «си», над нею вже тоді не треба писати креску, бо «і» виконує цю роль, і вона читається як «щ», «щано». Інше слово «желоне», буква «з», «желоне», знову ж таки, «і» її пом'якшує. «Чепло», «тепло», буква «ц», «чепло», не «цепло». Взагалі в польській мові немає «ці», «зі» і «сі» свистячих. Вони одразу стають «чижіші», «жарно», «жуко» і так далі. Але якщо нам не потрібно, щоб літера змінювала своє звучання, ми хочемо, щоб в нас залишилася буква «с», «з» і «ц», тоді для того, щоб утворити після них звук «я», написати його, ми використаємо «йот», тому що «йот» не пом'якшує попередню приголосну. Приклади. «Стація», «Росія», «З'ява». «Стація» – «ц», «йот», «а». Маємо звук «я» і маємо букву «ц». «Росія» – те саме. З'ява. Отже, можемо підсумувати, що для утворення звуків «я», «ю», «є», «ї» ми використовуємо літеру «і» після приголосних перед голосною, «а», «у», «е». Але у випадках, коли в нас є букви «ц», «з», «с», і ми хочемо зберегти їхнє звучання, ми будемо використовувати «йот». Так само букву «й» ми використовуємо для творення звуків «я», «ю», «є», «ї» на початку слова та між голосними. Наприклад, «яйко», «яблуко», «єдваб», «ястшомб». Або між голосними. «Моя», «боязнь», «поєдинче». Складно? Просто потрібно зрозуміти логіку. Надіюсь, ви її вловили. Їдемо далі. Далі ми говоримо про носовки. «Е-носове» і «о-носове», яке пишеться як «а» з хвостиком, але пам'ятайте, це буква «о-носове» і вимовляється воно як «оу». Для зручності ми собі розділимо тему написання носовок на випадки, коли ми їх чуємо в мові і коли ми їх не чуємо. Тому що носовки не завжди читаються як носовки. І в таких випадках ми просто маємо знати, що вони там є, щоб їх записати. Отже, коли ми чуємо носові голосні, як ми можемо їх чути? Вони нам зазвичай нагадують звуки «ом» або «ем», або «он» чи «ен». В залежності від носової. «Ом» і «ем» перед «б» і «п». Наприклад, «зомб» – «земби». Чи «ястшомб» – «ястшембє». «Голомб»
Голембє і так далі. Як же ж ми знаємо, чи на цьому місці, там де ми чуємо ом, ми пишемо ом чи оносове? І тут нам знову приходить на допомогу українська мова. Ми можемо порівняти. Якщо в українському слові спільнокореневому немає літери «м», тоді ми будемо писати носувку. Наприклад, «голомб» в нас «голуб». Там і близько «м» не стояло. Значить, в польській мові «м» теж не буде, а буде оносове – «голомб». Так само «голембє». Так само «ясшомб», «ясшембє». В нас «яструб», «яструби». Немає літери «м». Чи «зомб», «зуб». Три літери. Немає літери «м». І в польській мові тоді її не буде. А от, наприклад, в слові «бомба» ми чуємо «ом». Але в українській мові теж є «ом», «бомба». Відповідно, і в українській, і в польській буде буква «м». І ми будемо писати в польській мові «бомба» через «ом». Ще носові голосні ми можемо чути як «он» і «н». Наприклад, «п'єнтро» – поверх. Зав'язач – зав'язати. Менжов'є – чоловіки. Překленче – прокляття. І тут ми теж порівнюємо. Якщо в українській мові в відповідниках спільнокореневих немає букви «н», то в польській мові ми пишемо «н-осове». Якби була буква «н», то ми б писали «он» чи «н». Так. Překленче, прокляття, «н» там немає. Відповідно, пишемо «е» носове. Чи «менжов'є» – «мужі». Там теж немає букви «н». «Зав'язач» – «зав'язати». Немає букви «н». Пишемо «оносове». Але, наприклад, «контакт» – ми чуємо «он». В українській мові «контакт» – «он» теж є. Значить, в польській пишемо «контакт». Винятком з цього є слово «бронзове». В українській мові бронзовий через букву «н», а в польській мові пишемо носову голосну. Оносове. Бронзове. Запам'ятайте виняток. Що ж робити, якщо ми не чуємо, що там є носувка, але маємо її записати? Насправді, ми просто повинні знати, що вона там є. Але є типові випадки, коли от ми не чуємо носової голосної, але пишемо її. По-перше, «Н-осове» в кінці слова зазвичай вимовляється як просто «е». Відповідно, ми чуємо «е», а маємо записати «Н-осове». В яких випадках так відбувається? Коли в нас є дієслово в першій особі однини. «Я уче», «Я піше», «Я роб'є» і так далі. Пам'ятаємо, це просто з граматики ми вже повинні пам'ятати, що коли я говорю про себе, в кінці слова ми пишемо «Н-осове». В таких словах «уче», «роб'є», «піше». Інший випадок, коли в нас є знахідний відмінок жіночий рід однина. «Я маю сестру», «мам сьостре», «читам ксьоншке», «я читаю книжку», «огляндам телевізіє». І ми знаємо граматично, що знахідний відмінок «кого що» жіночий рід закінчується на «е» носове. Відповідно, ми знаємо, що ми його маємо там написати, навіть якщо не чуємо його. І ще один типовий випадок – це коли в дієслові, в інфінітиві в нас була носова, і ми її там чули. Наприклад, «взьомч» – «взяти». «Взяти» – немає букви «н», а ми чуємо носовість. Значить, ми пишемо через «оносове» – «взьомч». Але коли ми утворюємо форму минулого часу, в нас там з'являється закінчення, наприклад, «ви», якщо це він зробив. «Он взьов». А перед буквою «ви» носувка не вимовляється як носувка, а просто як «о». «Он взяв», «она взяла», «ми взялішми». І в результаті ми вже там не чуємо цієї голосної. Але ми знаємо, що у слові «взьонч» носувка є, і вона нікуди звідти не зникне. Вона може чергуватися з іншою носовою, як «взявем», «взялам», але це будуть дві носові голосні. «Он взяв» пишеться через «оносове», «я взялам» пишеться через «еносове». Тобто ми маємо пам'ятати, якщо в інфінітиві носувка була в основній формі дієслова, тоді вона буде і в інших його формах, навіть якщо її там не буде чути. Ось це такі основні випадки, коли ми можемо не чути носувок, але ми маємо їх записати. На сьогодні у мене все.
Дякую вам за увагу. Надіюся, ви почерпнули для себе щось новеньке і вам тепер буде легше писати польською мовою. Зустрінемося у наступних серіях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду вдячна. До відзення!